Антон, наша з тобою задача – спростити даний вираз. Отже, вивчаємо завдання, да, умову, робимо деякі висновки і плануємо свої дії. Що бачиш, як би пояснив свої дії? Я б спочатку перемножив мінус 10 і 0,1. Мінус 10 та 0,1. Не згодна. Звертаю увагу твою та глядачів на те, що перша дія, яку ми повинні виконати, піднести до четвертого степеня оцей одночлен. Розумієш? Окремо мінус 10 множити на це число не можна, тому що мінус 10 спочатку треба піднести до якого степеня? До 4. До четвертого степеня. Розумієш? А потім ще це в квадраті до четвертого і тільки потім виконувати оце множення. Дорівнює. Пишемо. Отже, перша дія, підносимо до четвертого степеня всю дужку або увесь одночлен, або ще кажуть добуток. Маємо. Мінус убираємо, тому що... А давай запишемо спочатку мінус 10 в четвертому, щоб не загубити. Далі. Помножити на це в квадраті. Та? В четвертому. Та помножити. Помножити на 0,1. Та ще й помножити. На це в одинадцятому. От так. А зараз? Від'ємне число в парному степені. Воно буде додатнім. Добуток або степінь буде додатнім числом. Правильно, значить мінус зникає. Ну і 10 четвертому це буде? 10. Тобто? Це буде... Одиниця, чотири нулі. 10 000. Все правильно. Я навіть не розумію, на що ти так записав, бо ти хочеш помножити на оце число, щоб тобі спростити ці обчислення. Правильно. Це квадрати в четвертому. Потім помножити на це в квадраті і в четвертому. Залишаємо основу без змін, а показники перемножаємо. Дважди чотири? Буде 8. 8. Це в восьмому. Помножити на 0,1. Без зміни приписуємо 3 0 1 та помножити ще і на це в 11. Наступна дія. 0,1, що зробимо? Множимо на 10 000. Нагадуй правило, що треба зробити? Треба кому перенести вправо на 4. 1, 2, 3, 4 знака. Тому що 4 нулі у числі 10 000. Отже, кома переходить в яке положення? На 4 цифри вправо. Маємо? 1. 1. Отже, я кому цю залишаю, а вже добуток цих чисел – це 1. Наступна дія? Це 8 множимо на це в 11. Основу залишаємо без змін, а показники даємо. Додаємо. 8 плюс 11? Буде 19. 19. І це дорівнює це в 19-му. Отже, ми спростили даний вираз, отримали відповідь це в 19-му. Тож завдання виконали.